Висадити мільйон дерев на планеті за один день хочуть екоактивісти. Українські захисники довкілля долучаються до міжнародної акції, мають намір не тільки подбати про екологію, а й зібрати кошти на дрони для фронту. Як попри негоду сьогодні саджали дерева? Наш репортаж. Село Родницьке на Київщині. На початку повномасштабного вторгнення було під окупацією рашистів. Сьогодні тут триває відновлення, а екоактивісти висаджують молоді дерева. Вистояли ці села, ці люди продемонстрували відвагу, українську налаштованість. Ми приїхали сюди для того, аби згадати тих, хто загинув, віддати їм шану, а також висадити дерева життя. Для того, аби Україна і українці жили, розвивались, утверджувалися українські цінності. Даною акцією ми хочемо підкреслити, що відновлення цих сіл – це основа, це база для того, аби Україна надалі розвивалася. Саджанці переважно фруктових дерев. Захисники довкілля мають намір створити таку собі рощу. Це райські яблуні, груші, сливи, калину, липу. Всі ті дерева, які для екосистеми дають дуже-дуже велику користь. До акції долучилися місцеві мешканці. Мають намір не лише подбати про природу. Створенням фруктової рощі хочуть вшанувати всіх загиблих від російської агресії. Десятирічний Сашко каже, його дерево особливе, бо завжди нагадуватиме про рідних, які загинули на фронті. Дідусів, які померли. Моїх дідусів. Підтримати наших захисників і захисниць на передовій – ще одна мета акції. Екоактивісти збирають гроші на нові безпілотники для української армії. Ми хочемо привернути увагу до того, що дрони зараз на передовій є вкрай необхідні. Загалом акцію з озеленення планети проводять сьогодні у близько 30 країнах світу. За день мають висадити мільйон дерев, щоб і про екологію подбати, і привернути увагу світу до війни в Україні. У селі з символічною назвою «Перемога» від сьогодні росте райська яблуня, яка нагадуватиме про дітей, що загинули під час війни. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».